Реабілітація мистецтвом. До поранених у лікарню імені Мечникова завітали актори Київського драматичного театру на Подолі. У складі зіркових відвідувачів був також і В'ячеслав Довженко, виконавець головної ролі у фільмі «Кіборги». Актори поспілкувалися із лікарями та пораненими бійцями, а також анонсували виставу, що її привезли у Дніпро – комедію «Замовляй любов». На думку артистів, цей візит дуже важливий, в першу чергу, для них, тому що важливо пам'ятати, що в країні досі триває війна, а також вони сподіваються, що їхня бесіда розрадила бійців. Дуже багато людей на сьогоднішній день абсолютно живуть в іншій реальності. Вони не пам'ятають про те, що сьогодні кожен день привозять ось такі місця хлопців. Важко щось сказати в такій ситуації. Я сказав їм дякую і сказав, що головне – живіть. Тому що завдяки ним ми можемо знімати фільми, які ви дивитесь, ми можемо водити дітей в садочки, в школи, планувати майбутнє. Тому їм треба жити обов'язково.